Все, можна продовжувати. Слід обробиться. А що переходимо до наступного пункту 1.4 матриці та їх елементарні перетворення. Матриці та їх елементарні перетворення. Ну от, насправді, дивіться, що у нас відбулося. Ми взяли, розглянули систему там 2 на 2, 3 на 3, і у нас з'явилися визначники. Да? І от ми записуємо визначники у вигляді чого? Таблиці чисел. Так? Ця таблиця чисел квадратна. Тобто, наприклад, або 2 на 2 для визначника другого порядку, або 3 на 3 для визначника третього порядку. Ну, математики такі люди, що вони люблять все узагальнювати, вони подумали, вирішили, а чому, наприклад, не розглядати таблиці, прямокутні таблиці чисел довільної розмірності. І оці прямокутні таблиці чисел довільної розмірності назвали матрицями. Тобто матриця А – це прямокутна таблиця чисел А1,1, А1,2 і так далі, А1,N. А2,1, А2,2 і так далі, А2,N і так далі, АМ1, АМ2 і так далі, АМН. Ось матриця А розмірності М на N. Матриця А розмірності М на N. Тобто це прямокутна таблиця чисел. Ну, поки що от, матриця ніякого містичного змісту, окрім того, що це прямокутна таблиця чисел, не несе. Трошки пізніше ми з'ясуємо, що насправді матриця – це не просто матриця, а це дуже така, такий містичний математичний об'єкт. Дуже містичний математичний об'єкт. І воно все набуде якихось своїх таких тонких значень, але поки що залишаємо так. Наше сполучення записують, матриця складається з елементів А і Ж, де І – це номер рядка першого індексу, Ж – це номер стовпчика. І це матриця позначають розмірності М на N. М рядків, N стовпців. Матриця розмірності М на N. Якщо кількість рядків дорівнює кількості стовпців, то матриця називається квадратною. І в наступному пункті ми скажемо, що кожній квадратній матриці можна поставити відповідність деяку числову характеристику. І ця числова характеристика називається визначник. Квадратна матриця. Квадратні матриці ми ставимо відповідність визначника. Чудово. Значить, що нам тут цікаво ще от конкретно про матрицю? Такий один невеличкий момент. Якщо у вас є дві матриці, які мають однакову кількість рядочків, то ми можемо одну матрицю розширити за допомогою іншої. От, просто формальне таке означення. Тобто, якщо я маю матрицю B, яка складається з елементів B1,1 і так далі, B1, якесь K і так далі, BM1 і так далі, BMK, то маючи матрицю А і матрицю Б, я можу написати якусь нову матрицю С, яка буде позначатися ось таким чином. Матриця А розширена з допомогою матриці Б, вона буде складатися з яких елементів? А1,1 і так далі, А1,N, B1,1 і так далі, B1,K, і так далі, що тут у нас буде, А, М1, і так далі, А, МН, Б, М1, і так далі, Б, МК.
перший рядок додається до попереднього, так? Ну, так. Да. Тобто, ну, між ними ставиться ось така вертикальна риска, яка говорить, що зліва у вас матриця, справа матриця Б. Ось так тут. Поки що це знову ж таки просто зручне позначення. Поки що це просто зручне позначення. В пункті 1.6 з'ясуємо, чому це так. Ну, от. Чому у нас в нашому були ось розширення матриці за допомогою іншої матриці. Ну, наше то все просто зрозуміло, да? Тут нема нічого такого. Тепер далі. Найголовніше. Ми хочемо навчитися виконувати якісь перетворення над матрицями. Ну, мова йде зараз про елементарні перетворення, але взагалі треба просто, по суті, зрозуміти, ну, принаймні, спромогтися зрозуміти, що таке перетворення. Ну і от перше перетворення, про яке ми поговоримо, перше перетворення – це тотожні перетворення. Тобто перетворення, яке нічого не змінить. Тобто ви взяли матрицю А, виконали над ним тотожні перетворення, тобто нічого не змінили. Ви, точніше, взяли матрицю А, нічого в ній не змінили, ви виконали перетворення. От як все цікаво. І от те, що, і от те перетворення, яке ви виконали, воно називається тотожним. Ну, позначається літерою епсилон, тобто епсилон від матриці А дорівнює матриці А. Епсилон – тотожнє перетворення. Ну, пишуть інколи бездужок. Ну, насправді ці перетворення мене зараз цікавить просто, щоб ми розібралися із суттю, що таке перетворення. Тепер дивіться далі. От у нас є матриця А і є якесь перетворення фі. В результаті цього ми отримуємо матрицю Б. У нас є матриця Б, ми над матрицею Б виконуємо перетворення псі. В результаті ми отримуємо матрицю С. Правильно? Тоді матриця С, її можна записати, що ми виконали перетворення псі над тим, що у нас було фі і, прошу, А. Ось так, правильно? Все зрозуміло. У нас була матриця А, ми виконали над нею перетворення фі, а потім ще над ним виконали перетворення псі. З тим, щоб отримали, да? Тобто, врешті-решт, зрозуміло, що у нас була спочатку матриця А, ми над ним виконали якесь перетворення. А це перетворення позначається псі після фі. Ось такий кружечок. Псі після фі. Все зрозуміло? Тобто це якесь нове перетворення. Зрозуміло, якщо ми виконуємо одне перетворення, потім інше, то в результаті ми знову ж таки отримуємо перетворення. Ну і для чого оце потрібна операція? Нам треба ввести так звані взаємно обернені перетворення. Тобто якщо виконується у вас... А, ще звертав вашу увагу. От у мене потік був перед цим, вони одразу спитали. Скажіть, будь ласка, міняти місцями можна? Ні. Не можна. Ну, є такі математичні, скажімо так, об'єкти, конструкції, коли міняти місцями можна. Да? Наприклад, у вас є 5 яблук, то вам байдуже, чи ви спочатку з'їсте 2 яблука, а потім з'їсте 3 яблука, чи ви спочатку з'їсте 3 яблука, а потім з'їсте 2 яблука. Ви все одно з'їсте ці 5 яблук. Зрозуміло, да? А от, наприклад, якщо ви вдягаєтесь, то вже різниця є. Чи ви спочатку вдягнете майку, а потім сорочку, чи спочатку сорочку, а потім... Маю. Різницю відчули, да? Тобто є такі об'єкти, коли переставляти місцями можна, є такі об'єкти, коли переставляти місцями не можна. Так отут перетворення – це такі об'єкти, що місцями міняти не можна. Тобто не виконується комутативність. Але
Якщо раптово трапляється, що фі після псі дорівнює псі після фі, так, да, дорівнює фі після псі, і це все дорівнює тотожному перетворенню, і це все дорівнює тотожному перетворенню, то перетворення фі і псі називається взаємно обернення. Ну і, зокрема, позначається, наприклад, фі – це ваше псі в степені мінус 1. Тобто, якщо від матриці А до матриці Б ви переходите за допомогою перетворення фі, то назад від матриці Б до матриці А ви перейдете за допомогою перетворення псі. Як зміст зрозуміло, тобто у вас нічого тоді не зміниться. А якщо ви в ньому перетворюєте, можемо написати навпаки, що псі – це фі. Можемо, псі дорівнює фі в мінус першому, так. Ну, якщо хочете, давайте запишемо. Так, тепер далі. Тепер далі переходимо до елементарних перетворень. Тобто до того елементарного, що у нас є. Елементарні перетворення можна виконувати над рядками і над стовпцями. Ми зараз поговоримо про елементарні перетворення над рядками, а ви, трошки напружившись, сформулюєте все те ж саме для стовпців. Напружуватись треба мінімально. Слово «рядки» замінити на слово «стовпці». На цьому все напруження закінчується. І так, їх три, вони так і називаються. Перше, друге, третє. Перше елементарне перетворення. Дівчатки, мальчики, знову ж таки, в електронному конспекті є. Ви просто послухайте, зрозумієте, що це. Записати вдома, запишете. Найголовніше, щоб ви це зрозуміли. І ще, ми будемо це настільки часто вживати, що так чи інакше, ви їх просто маєте запам'ятати, от, нічого не роблячи. Наше перше елементарне перетворення полягає в чому? Поміняти місцями, перше елементарне перетворення над рядками полягає в тому, що ми міняємо місцями будь-які два рядки. Оце перше елементарне перетворення. Друге елементарне перетворення. Взяти деякий рядок і помножити на число, ну, лямбда воно називається, відмінне від нуля. Умова відмінності від нуля є обов'язковою. Наше друге елементарне перетворення матриці. Друге елементарне перетворення над рядками матриці полягає в тому, що будь-який рядок матриці помножити на число відмінне від нуля. І врешті-решт третє елементарне перетворення полягає ось чому. Ми можемо до будь-якого рядка матриці додати інший рядок матриці, помножені на деяке число. Відмінне від нуля? Там про це нічого не сказано. До речі, якщо додати до якого-небудь рядка матриці, інший рядок матриці, помножений на довільне число. Так от, якщо ви це довільне число візьмете рівним нулю, то ви отримаєте яке перетворення? Тотожне. Правильно. Тобто ви нічого не зробите. Зрозуміло. А якщо ви візьмете два рядки, поміняєте їх раз місцями, і потім ще раз місцями, то тож не перетворення. А якщо ви помножите на число лямбда деякий рядок, а потім це ж, дивіться, лямбда відмінна від нуля, значить, ну давайте так, візьмемо конкретне число. Якщо ви деякий рядок помножите на 2, а потім помножите на 1 другу цей же рядок, то ви отримуєте тотожні перетворення. Ця цікавість, ну і давайте про третє елементарне перетворення. Якщо ви візьмете до якого-небудь рядка, додасте інший рядок, помножений на число лямбда, а потім до того ж самого рядка додасте той же самий рядок, помножений на мінус лямбда, то ви отримаєте тотожні перетворення. І вся, як українську мову, прелість. Ні, мабуть, не краса. Ну я би не знав, це, мабуть, як? Перевага. Ні,
я би сказав, це термін, може він теж не зовсім підходить, вся смакота усіх... Смакота. Вся смакота... Як? Принадність. Як? Принадність. Принадність, так? Да? Ну, може, вся принадність оцих елементарних перетворень полягає в одному простому факті, що для кожного елементарного перетворення існує обернення. Для кожного елементарного перетворення існує обернення. Поміняли місцями два рядки. Хочете назад повернути, поміняли місцями знову ж таки ці два рядки. Да? Домножили на число лямбда, хочете назад повернути, домножили на число одиниці на лямбда. До якого-небудь рядка додали інший рядок, помножений на лямбда, потім додали до цього ж рядка той же самий рядок, але помножений на мінус лямбда. Тепер ще. А ще я звертаю вашу увагу. Ми усюди множимо, алгебра наука позитивна. В алгебрі ми лише додаємо і множимо. Віднімають і ділять, на камеру спеціально кажу політики. Вони віднімають однороди і ділять між собою. Значить, алгебра – наука позитивна. Тут завжди ми додаємо і множимо. Це запам'ятав. Я до чого це кажу? Якщо вам треба, наприклад, відняти, ну от як до цього терміну, якщо ми не знали, то от ми б сказали би відняти, да? То це ми що маємо зробити? Додати домножене на мінус один, да? Зрозуміло. Якщо ми хочемо поділити на щось, то ми маємо помножити на обернення. Зрозуміло. Так, син, ясність...